Як мені краще буде, да, буду з вами вас бачити, ваші очі безстежі всіх. Розказую вам. Скажіть, будь ласка, підніміть руку. Хто читав додаток до рішення? Хто читав? Підніміть руку. Скажіть людям, хто читав додаток? За чого ви сюди прийшли сьогодні? Безстежі ваші очі. Додаток який? Додаток до того рішення на 11 сторінках. Номер, хто? Номер. Їх там є 5. Прошу, який? Всі додатки, скажіть, будь ласка. Який додаток? Скажіть, будь ласка, скільки додатків йде до того рішення, що ви прийняли на сесії? Я. Скільки листків? Скільки сторінок? Скажіть, хто їх бачив в очі? Скажіть, підніміть руку, хто бачив в очі? Чого ми сьогодні прийшли? Чо, хто бачив? Вас двоє бачили? Дивися, яку комісію зібрали. Три чоловіка бачили. В принципі, я дивився, 3 березня були внесені зміни, що стосуються заміни складу конкурсної комісії. Ну, тобто конкурсна комісія повинна розпочати свою роботу на підставі рішення номер 899 від 27.08.2015 року. Склад комісії зараз є новий, він тільки щойно затверджений. Ось, сьогодні нова комісія чомусь починає свою роботу з оголошення вже конкурсу, не звертаючи увагу на пункти 1, 2, 3, ну, пункт 1, підпункти 1, 2, 3, рішення номер 899 від 27.07.2015 року. Там дійсно є і про порядок роботи конкурсної комісії, і про інструкцію для претендентів на участь, і про умови конкурсу. Дійсно є дуже багато додатків до того рішення. Правильно було би, щоб конкурсна комісія розпочала свою роботу з роботи. Тобто кожному члену конкурсної комісії треба було роздати документи, щоб кожен підготувався. І тоді, після того, визначити термін, коли ми збираємося знову, і тільки тоді приступати до роботи конкурсна комісія. А ми сьогодні зібралися не працювати, а просто оголосити оголошення про конкурс на концесію. Моя пропозиція – зробити по-правильному і приступити до роботи. Тільки після роботи приймати якесь рішення. Дякую. Прошу, це ваш результат роботи. 5 числа 1000 підписів. Пане Сухенюк, я вам дозволяю піти провірити хоч любий підпис, щоб хтось розписався до когось. І не казати, що хтось як збирає підписи. Тепер дивіться. Оце сьогодні є в Ляшка вже, я говорю. Перше написано Ляшко. Гальба всім партіям. Ляшка, Свободі, Батьківщина, Солідарність. Кожного лідера буде. Сьогодні воно є в Ляшка вже. І сьогодні є вже реакція з області на наші дії. І поїхати буде так кожному. Давайте вивчимо, дивіться, що люди вас сьогодні просять. Зупинити та відмінити рішення. Нічого воно не змінить, як ми приймемо рішення за місяць. Друге, розглянути звернення з тисячами підписів громадян. Звернення громадки, звернення... Я зачитувати звернення на початку засідання. Почекайте, послухайте, я хочу озвучити. Я член комісії, чи хто я є? Чи ви мене будете суплювати? Слідуюче, третє питання. Вивчити питання по концесії, виїхавши місто, де майно міста передано концесію. Я сьогодні говорив з міським головою Шепетівки. Вони ледве забирають, два суди виграли, не можуть забрати назад. Я маю його контактний телефон, їдемо туди, подивимося, їдемо новий розділ, куди, де ще скажете, їдемо туди, вивчимо. Але з питань людей, люди, чи вам краще, чи вам гірше? Вони я кажу, я заявив тобі чесно. Тому що я ще це в 2012 році бачив, як ситуація відбувалася, як вже хотілося відділити котельну від лікарні, як хотіли забрати котельню старого міста, де є підключена прокуратура, міліція, податкова, всі захищені частини, довести котельну до банкрутства, а цілісно комплексно не забрати. Я це все знаю. Вітя. І дуже добре знаю. І будь ласка, не починайте. Вивчимо питання. Вивчимо. О, давай вивчимо. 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 Оце питання. А ні, розв'язуємо. Це давайте концесію на 49 років. Вивчимо. Концесія – це сама приятлива форма, яка на сьогоднішній день придумана державою, щоб передати під контроль громаді. Володь, не буде колгоспа більше, колгоспа не буде. Закінчиться колгосп. Я закінчу. Тепломережа не є банкрот, шановні, не є банкрот. Не є, не криви голову. Тому що 91 мільйон довжна держава. 84 ми довжні Нафтогазу, на ті документи, що в мене є. Значить, в 2010 році, послухайте всі, це партія регіоналів приймає в жовтні рішення про концесію. Голосували тільки партія регіоналів і Литвина. Твоя партія, 100 чоловік в Верховній Раді, не один демократичний депутат не голосував. І сьогодні з того, з 2011 року, вони не погашають субсидію. Субсидія що це? Взяла держава зобов'язання, що людина має пільги, і вони зобов'язані погашати. Вони не погашають один рік, другий, третій, п'ятий, вийшло 91 мільйон. Погасіть, будь ласка, той 91 мільйон,
Ми довжки «Нафтогазу» 84 і підприємство той ж самий Дмуховський, це пан Михайлович, має 7 мільйонів і знає, що з ними робити. Чи сьогодні міняти кусок труби, чи щось друге робити. А сьогодні держава до того доводить, а ми тут чубимося. Замість того, щоб сказати, шановні наші лідери Верховної Ради, давайте піднімайте питання. Шановний Мусій, піднімай питання, ти на своєму рівні, ми на своєму. І буде вирішувати. А ми сьогодні чубимося, шукаємо хорошого дядю, який прийде і тут буде комунізм будувати. Дякую, що ти мене зрозуміли. Що ви зробили для того, щоб ми тут опрацювали у вас? Ми були в Івано-Франківську. Я говорю, та ще навіть комісія не прийнята. Так з вами нема про що розмовляти. До вас ніхто не зайде. Інвестиції, іноземні, не зайдуть сюди. Просто так. Ні під що. Якщо не буде гарантії, якщо не будуть приписані певні правила. Ця концесія – це якраз ці певні правила. Ніхто не дасть ні одного долара сюди. І не дасть вам Яценюк. Так що ви думаєте, якщо вам держава погасить, а я вам розказую, 90 мільйонів – це «Нафтогаз». А ви знаєте, кому «Нафтогаз» винен? Пану Фірташу. Ви хочете опять повернути гроші? Ніхто це не зробить. Головніше, ніхто це не зробить, нема поворотного шляху. Ні, ви не зробите, ні я, разом ми зробимо. Довести людям ту істину, що буде краще, і альтернатива на відключення, щоб була. Хочуть людям, людям треба обговорити. Люди добрі, хто хоче відключитися, термін до такого часу. Будь ласка, якщо ти не можеш зараз відключитися, бо ще є для теплопостачання, ти пишеш заяву і в такий термін ти відключаєшся. Решта остається так і над тим питанням буде закрито. Інакше не буде. Мусимо вислухати сторони і на таких емоціях нічого не домовиш. На сьогоднішній день питання було прозвучено, що 61% відключення. Особливо є відключення, наприклад, на Соснівці і так далі. Ви повинні зрозуміти, на сьогоднішній день законом заборонено самовільне відключення, щоб не провокувати людей на незаконні дії, тому що дії є незаконні. І тим людям може просто робитися нарахування в зв'язку з тим, що вони відключились. Є відповідне рішення Вищого господарського суду, вищого, ну, там, судів, де однозначно відключення не є підстава для зняття нарахувань. Є підстава для зняття нарахувань, є виключно переход на автономне опалення. В місті Чернівці є розроблено питання перехід на автономне опалення. Люди можуть відключитися, той, хто раніше відключився до 1.10.15 року, так само отримав технічні умови, може відключитися. Не повинно бути анархії в тому питанні. Чому? На сьогоднішній день одна з проблем в Чернівці блокомонеру, то є відключення мешканців. Хто хоче нас взяти в концесію, ну, наприклад, до мене вже там біля трьох організацій звертаються. Є пропозиції. Підприємство завжди є відкритим. Я вже збився з, називається, казав, з рахунку, кому ми надавали свої економічні показники, свої технічні показники, свої базові. То, ну, є відкрита інформація на комунальне підприємство, ніхто не в кого не. А звучите, хто звертався? Що? Хто звертався, звучите? Три підприємства звертався. Може, звучите, хто це був? Ну, звертається, як називається, юридичні, як називається? Фірма, особи, юридичні особи. Як вам сказати? Вони можуть звернутися до тоді. Що? Називайте, ми проб'ємо по інтернеті, що це за фірма. Так ми, якщо вони будуть, ми їх побачимо. Ні, ну якщо вони три фірми, треба розмовити. Ви розумієте, вони звертаються чисто інформативно. Вже секрет став. Але секрет, я воно буде неправильно, якщо воно наголошено. Приїжджали представники з Energy Group, англійської компанії. Я ще раз. Ну чому ви говорите? Ви чому ви говорите? Ви чому ви говорите? Ви задали... Бачите, яка троєчка? Ви задали питання, чоли їм відповідь. Так, він не може передати. Подивиться, хто звертався, дасть вам відповідь. Пане Віктор, хай Степан Михайлович дає відповідь, хто звертався, а не ви. Ви повинні розуміти, є інформативна інформація, є питання юридичне. Юридичне, коли людина звертається, коли буде оголошення, юридично звертається, відповідно отримає цю інформацію. Є багато, що беруть інформацію, більше про них і не чути. І не чути, тому що в першу чергу їх цікавить, що дуже великі відключення, 60%, то і вбиває майже всіх, 60% відключення вбиває любого юридичну особу, яка бере інформацію. Тобто треба ще боротися за ринок, щоб людей... Тобто ви не озвучили. Віктор Євгенович, ви казали, що на рахунок оренди, концесія, що там все залишається. От я витяг з закону, пункт 5, у разі поліпшення майна,
отриманого в концесію, яке здійснено за рахунок коштів концесіонера, чи створення концесіонера майна на виконання умов концесійного договору, концесіодавець, тобто ми, зобов'язані відшкодувати концесіонеру витрати, зроблені у зв'язку із зазначеними поліпшеннями, або вартість створеного майна в частині, що не була компенсована концесіонером у результаті концесійної діяльності відповідно до умов концесійного договору. Тому що, будь ласка, читайте уважно закон. Дякую. Ні, ну ви давно правильно прочитали. Питання в тому, якщо вони дають в умови договору, що, що міська рада повинна зробити, і вона не зробила. І вона не зробила. Це зобов'язання концесіонера. Абсолютно правильно. Зобов'язання. Закон є вище, ніж договір. Ні, так там закон закінчений. Закон України про концесії. Ви прочитайте закон. Договір якраз є вище, ніж закон. Вам всім відомо. 5 років не було керівника. Де ви були? Пане Сухинюк, ви ж керівник були комунальної комісії. Де ви були? Чому керівника 5 років не було? Чому сьогодні, дивіться, ви призначили одразу Степана Михайловича? Добре. Але ж ви дивіться, далі йде знищення. Тому що зірвався бак 6 листопада, хто вчув в місті. Де, в якій газеті було написано, що комунальне майно зірвалося? Ви, шановні, дайте мені. Значить, розкидало бак на 5 метрах подача. І якби вони були це все зробили нормально, повірте, з обласного бюджету були виділені на один, а на 2 баки. Бо було в обласному бюджеті ті 5 мільйонів на остатку резервного фонду. Якщо це надзвичайна ситуація, ми б були йшли до синютки, піднімали питання, вже б ті баки стояли. Далі. Тепер дивіться, плачуться, що є борги. А що ви зробили, щоб їх не було? Я вам навожу приклад. Кукова. Він списав, люди добрі, 13 мільйонів за підприємство, подав суд. Хто з вас подав суд? Шановні члени комісії, шановний головуючий, рішення про створення комісії виносило Червоноградська міська рада, тобто депутати. Нас повноважили працювати в цьому напрямку. Відмінити концесію чи цю комісію може тільки Червоноградська міська рада, тобто шляхом голосування депутатів. Або ми сьогодні працюємо, або ми сьогодні не працюємо. Кожен починає прославляти свою партію. Давайте працювати продуктивно. У мене все. У мене партія. Хто за те, щоб перенести розгляд цього питання на 3 дні? Хто за? Хто проти? Хто утримався? За 5. Рішення не проходить. Ставлю другу пропозицію. Хто за те, щоб перенести на 10 днів розгляд цього питання? Хто за? Проти? Все ясно. Отрималось? Все ясно. Це ваше місце. Ставлю на голосування про затвердження положення тексту інформації про оголошення конкурсу з передачі концесії цілісного майбутнього комплексу комунальних підприємств Червоноградської міської ради Червоноград теплокомуненерго та розміщення його в засобах масової інформації зі строком, на який об'єкт передається в концесію, з 3 до 50 років. Хто за таку пропозицію? Thank you.